запрошую до виступу народного депутата Сергія Лещенка. Будь ласка. Доброго дня, Україно! Сьогодні брифінг присвячений темі, якій ми вчора разом з Мустафою Наємом присвятили півдня, коли разом з німецькими експертами проводили круглий стіл на тему того, як зробити українську спецслужбу, Службу безпеки України, сучасною європейською спецслужбою, сервісною функцією, яка забезпечує національну безпеку і яка не має жодного стосунку до тих кричущих негативних прикладів, які я як депутат отримую протягом останніх років. Йдеться про банальний рекет і вимагання грошей в українських підприємців, бізнесменів, якраз силами СБУ. Цей захід відбувався за підтримки німецького фонду імені Фрідріха Наумана, ліберального фонду, і там була присутня ціла група підприємців, більшість з яких навіть побували вже і тут, на прес-пойнті парламенту за останні роки, і ви могли їх бачити. Це люди, які створюють робочі місця і платять податки, але вони дуже часто стають жертвами свавілля СБУ, банального вимагання грошей. Йдеться про відомі історії, наприклад, коли СБУ блокувала одного з експортерів меду. Чи можете ви це уявити, що під час війни, під час агресії Росії, під час відкритих таких проявів диверсії на нашій території, коли взривають вибухівкою, вбивають і журналістів, і співробітників військової розвідки, СБУ витрачала свої зусилля на те, щоб блокувати експорт меду з України. Причому, коли запитали в підприємці, запитали в СБУ, до чого тут спецслужба, вони кажуть, ви знаєте, ми відповідаємо за імідж України за кордоном, тому ми маємо перевіряти мед на наявність антибіотиків, пестицидів і так далі. Звичайно, жодних антибіотиків, пестицидів не знайшли, і лише завдяки втручанню депутатів, в тому числі моєму втручанню, цю партію меду вдалося відпустити, і він благополучно поїхав на світові ринки, на європейські ринки. Якщо ви не знаєте, зараз Україна входить до топ-3 найбільших країн-експортерів меду в світі. Так само це стосувалося і інших випадків, в яких йдеться про наїзди співробітників СБУ на бізнес, коли на одного з підприємців в Бориспільському районі Армена Кичияна, який перевіз з окупованих територій, з Єнакієва, верстати і виробляє в Київській області цистерни для скрапленого газу і колонки для заправок автомобільних, бензинових та газових. Так само був рейд СБУ, обшуки, навіть вдома в його батьків були обшуки. Закінчилось це тим, що справа вже 1,5 роки висить, жодних підозр немає, і це було просто намагання вчергове заробити гроші на українському бізнесі. Або інша історія, як відбувався наїзд бізнесу на імпортерів скрапленого автомобільного газу, коли зачищали цей ринок під партнерів Віктора Медведчука. І на сьогоднішній день майже половина ринку, вона наповнюється структурами, які близькі до Медведчука. Тому наступного разу, коли заправляєтеся автомобільним газом, будь ласка, перевіряйте, чи не є це газ, який прибув в Україну по схемам путінського кума, і так далі, і тому подібне. Тому, звичайно, як депутати, ми вважаємо такі дії абсолютно незаконними, і ми не лише викриваємо конкретні випадки, і не лише втручаємося на рівні заявників, коли до нас звертаються з такими проханнями зупинити наїзд СБУ, і це дає свої результати, як полтавське підприємство «Артагро», яке після нашого втручання їм повернуло вилучення техніку, вилучені товари, вилучені печатки, вилучені комп'ютери. Але вдумайтесь, підприємство, де працює лише 8 осіб, яке займалося продажем гербіцидів для аграрного сектору, на них відбувався наїзд з боку СБУ. От який рівень їхньої компетенції. Або інше підприємство, німецьке, з німецькою інвестицією, 100% німецька власність, підприємство DBA, яке теж само займалося, підприємство DVA Agro, яке займалося продажем гербіцидів на території України, донька німецької компанії, так само в них були обшуки і наїзди СБУ. І втручання на рівні посольства вдавалося в знаки, зупинялися ці наїзди, втручання на рівні депутатів, але це ненормально, коли СБУ займається цими речами. На жаль, представники СБУ не прийшли на вчорашній захід, і тому, я сподіваюся, вони дивляться цей брифінг, і, зокрема, керівник СБУ пан Грицак, який особисто під час зустрічі з групою депутатів
куди входив і я, він казав, що він без радості відмовився від цієї підслідності розслідувати економічні злочини, якби була на то його воля. Але так сталося, що він не контролює свого заступника, він не контролює весь цей підрозділ СБУ, який займається наїздами на бізнес, ті підпорядковуються напряму адміністрації президенту і адміністрації президента і президенту Порошенку. Для того, щоб ситуацію виправити, нами подано законопроект 8057, щоб позбавити СБУ непритаманних функцій. Це закон про те, як посилити інституційну спроможність СБУ, тому що спецслужба повинна займатися своїми прямими обов'язками і витрачати свої ресурси, свої гроші, свої людиногодини на те, щоб оберігати національну безпеку України. До речі, це повністю підтримує і вчорашній гість на заході, який відбувався в Києві. Це колишній міністр внутрішніх справ Німеччини Герхард Баум, який прямо називає, що СБУ – це таємна служба, яка повинна збирати інформацію, але яка не повинна займатися так званою звичайною злочинністю. Тобто це ті злочини кримінальні, які вони інкримінують бізнесу, які потім не підтверджуються, і потім вони, вимагаючи хабар, закривають ці провадження або вони перетворюються на так звані «вісяки», тобто справи без розвитку, які не мають жодних підозр і просто були намаганням заробити гроші. Тому законопроект 8057, він посилює спроможність СБУ займатися прямими обов'язками і позбавляє СБУ функцій атакувати українських бізнесменів, людей, яким насправді ми повинні всі кланятись в ноги, що вони під час економічних проблем, навіть економічного занепаду, під час війни створюють робочі місця, платять податки, вони створюють для України можливість бути сучасною розвинутою країною. Дякую всім за увагу і, будь ласка, слідкуйте кожен громадянин України, як вчиняють депутати, коли відбувається голосування за такі важливі законопроекти, і підтримуйте тих, хто виступає за реформи, і, відповідно, не підтримуйте тих, хто дозволяє корупції знову в Україні отримувати чергове друге, третє, десяте дихання. Дякую за увагу.